Вітаю! Актуальні теми та події вас очікують у дайджесті «Актуально». В студії працює Максим Добровольський. Отже, коротко про головне. Конгрес хоче отримати доступ до телефонних розмов президента Дональда Трампа з президентом Росії Володимиром Путіним та іншими світовими лідерами. Про це заявив голова Комітету з розвідки Палати представників Сполучених Штатів Америки. Згідно з законодавством, опалювальний сезон повинен стартувати тоді, коли середньодобова температура повітря впродовж 3 днів становить нижче плюс 8 тепла. Зазвичай опалювальний сезон в Україні розпочинається з 15 жовтня. В особливих випадках рішення, коли розпочинати опалювальний сезон, самостійно ухвалюють у кожному регіоні. Згідно з постановою Кабінету міністрів України, монетизація житлових субсидій та пільг в Україні почнеться з 1 жовтня. Як повідомляється, люди будуть отримувати квитанції за комунальні послуги з повними сумами, а субсидія буде відшкодовуватися живими грошима. Якщо після оплати всіх комунальних послуг в українців буде залишатися кошти субсидій, то вони можуть використовувати їх на власний розсуд. Сьогодні останній день, коли можна витратити монету номіналом 1, 2 та 5 копійок. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України у Facebook. Згідно з повідомленням, з 1 жовтня монети в 1, 2 та 5 копійок перестануть бути платіжним засобом і їх буде виведено з обігу. З 1 жовтня вводиться обов'язкова вимога для водіїв їздити в денний час доби за містом з включеними фарами. Про це автомобілістам нагадує Національна поліція. У відомстві повідомляють, що з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути включені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – конструкція транспортного засобу ближні світлофар. Ця вимога обов'язкова для виконання в будь-який час доби. Міністерство освіти та науки планує перейти до фінансування вишів на основі низки показників якості. Про це заявила міністр освіти та науки Ганна Новосад. Окрім цього, за її словами, потрібно переглянути систему оплати праці викладачів вишів. Також будуть інші критерії, за якими буде розподілятися фінансування серед вишів. З жовтня українцям дозволять фотографуватися на документи в головних уборах. Правда, тільки з релігійних міркувань і не закриваючи обличчя. Нововведення спростить процес отримання документів представниками різних релігій. Мова йде про тих, хто в повсякденному житті носить головні убори, наприклад, хіджаб у мусульман або тюрман у сикхів. Євросоюз розгляне заявку на відстрочку Brexit, якщо Велика Британія про неї попросить. Однак цього разу Лондон повинен надати чіткий план виходу з ЄС. У Страсбурзі в понеділок відкривається осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, яка триватиме до 4 жовтня. Українська делегація не братиме участі в її роботі на знак протесту проти повернення Російської Федерації. Ілон Маск офіційно представив на стартовому майданчику SpaceX у Техасі космічний корабель Starship MK-1. Про це повідомляє SpaceX у своїх соціальних мережах. Винахідник пообіцяв вивести його на орбіту протягом 6 місяців. За його словами, якщо все піде за планом, то комерційні польоти в 2021 році виглядають цілком реальними. Це все на сьогодні. Для вас працював Максим Добровольський. Тримаємо вас в курсі подій!